Поліцейські Вінниччини заблокували незаконну схему видачі водійських посвідчень. Організатором виявився місцевий житель. Згідно даних правоохоронця, він спільно з працівниками автошколи у Чернівцях підробляв документи, які підтверджували успішну здачу іспитів з теорії та практики водіння. Затримали зловмисника під час отримання грошей за липові документи, провели у нього обшуки. Під час заходів виявили і вилучили гроші, бланки медичних довідок, печатки медичної установи, водійські посвідчення, свідоцтво про закінчення водійських курсів та багато інших чорнових записів. Йому загрожують до 8 років тюрми.